ганьба для держави. А як же вас почути, коли ви там вирішите? Нас на сьогоднішній день є позиція економії державних коштів. Янукович коштував країні 1,5 мільярда гривень на місяць. На президента зараз витрачається 800 мільйонів. Ми скоротили 700 мільйонів гривень. Адміністрація президента скорочена на 40%. Тому що в бюджета сьогодні, коли йде війна, ніхто нікого утримувати не буде. За рахунок коштів державного управління справами зараз фінансується війна. І тому відбувається скорочення. Повній відповідності до закону. Без закону. Повній відповідності до закону. Кому здається, що є порушення закону, є суд. І я гарантую вам, що ніхто не буде втручатися в судову справу. І всі судові рішення будуть виконані. Крапка. Але те, що не можна скорочувати апарат державних підприємств, апарат державних управлінь – це неправда. І тому ми будемо скорочувати адміністрацію президента, а державне управління справами буде скорочувати свої видатки. І це чесно по відношенню до українського народу. Не подобається? Будь ласка, кожен, хто вважає, що порушені його права, до суду, можете написати на мене. Якщо порушені ваші права, я вас захищу. Але утримувати за рахунок коштів платників податків, тоді, коли не вистачає армії, оці споруди я не буду. Оце моя позиція. Пане президенте, ану хвилину, пане президенте. Ви працюйте в мене, ні, не заробляєте. Ви не заробляєте гроші. Ви не заробляєте. Ви заробляєте гроші. Оце є бюджет. І оці правильно звільнили, правильно. Бо є скорочені. Ви мені масонки туристуєте. Ми вас зараз швидко приберемо. Ще раз кажу, от на сьогоднішній день буде скорочення, і там, де буде прийняття, буде абсолютно прозора позиція. Я забезпечу, що і інших приймати не будуть. Вільні, бо мають бути скорочення. Крапка. Виберіть представника. Тихо, тихо. Ви звідки? У нас є факти, Петро Олексійович. Ви звідки? НТН. Проплачений. Добре. Дуже дякую вам. Так ви, от ще раз кажу, що як факти, будь ласка, викладіть лист. Усе викладу. Оце приберіть. Можна ми вам віддамо? Прошу. Дякую. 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 Дякую.